Німецька партія «Альтернатива для Німеччини» може стати першою ультраправою партією, яка перемогла на регіональних виборах у Німеччині з часів Другої світової війни. Окрім крайньо правої партії, помітних успіхів на місцевих виборах 1 вересня у східно-німецьких землях домоглась також нова крайньоліва партія. У зовнішній політиці німецькі крайньоправі та крайньоліві сходяться, ставлячи під сумнів військову допомогу Україні. Німецький канцлер Олаф Шольц закликав провідні політичні сили країни не йти на співпрацю із крайніми силами. Голосування у двох з 16 федеральних земель прямо не впливає на федеральний уряд, але викликає стурбованість у інших партій та аналітиків. Деталі можемо дізнатися нашому європейського кореспондента Богдана Цюпина. Вітаю, Богдане. Вітання. Богдане, от можеш розказати детальніше, що це за крайньоліві і крайньоправі партії та які в них, власне, позиції? Ми ведемо мову зараз про дві партії, які відносно не старі, якщо можна так сказати. Насамперед про АФД чи Альтернативу для Німеччини. Та партія була створена приблизно 2013 року на основі груп, які виступали проти того, щоб Німеччина відмовлялася від своєї національної валюти, німецької марки, і проти того, щоб запроваджувати євро, єдину європейську грошову одиницю. Що стосується союзу Сари Вандехнехт, то це дуже нова партія. Вона фактично була створена на з'їзді 2024 році у січні. Тобто ще навіть року фактично тієї партії немає. І тому, власне, звертають таку велику увагу на її здобутки. І характерною ознакою цих двох партій є те, що попри те, що їх виставляють на протилежні краї політичного спектру, Альтернатива для Німеччини – крайньо правий бік, а Союз Сари Вандехнехт – на крайній лівий бік, вони у кількох моментах настільки крайні, настільки екстремістські, що сходяться, наприклад, у тому, що називають фактично проросійськістю. Вони деякі речі повторюють фактично так, як вони лунають з Кремля, зокрема стосовно війни і виступаючи проти того, щоб Україні допомагати оборонятися від Росії зброєю. Іншим моментом, у якому ці дві протилежні, здавалося би, сили сходяться, є питання імміграції. І саме це питання чи ця тема зараз фактично дуже хвилює німецьке суспільство. І такі аналітики, як Гунтрам Вольф, кажуть, що і провідним партіям, так званим традиційним партіям, також доведеться звертати на це увагу. Той факт, що ультраправа партія «Альтернатива для Німеччини» посіла перше і друге місце в цих двох землях, є величезним шоком. З огляду на те, що партія фактично перебуває під увагою органів безпеки і принаймні частково має явно російські погляди. Так, я вважаю, що це викликає занепокоєння німецького суспільства в цілому. Це викликає стурбованість політичною системою в Берліні. Потрібні відповіді. І я думаю, що це буде ключовим питанням у найближчі тижні. Як реагувати на невдоволення щодо міграції? Можливо, також грає роль тема інфляції та зростання цін в останні роки. Але я думаю, що тема міграції насправді в центрі невдоволення. Богдана, от власне почули ми про погляди цих партій, які можуть бути наслідки цих виборів, та от наскільки взагалі ризикований загалом є курс крайньолівих і крайньоправих для підтримки України? Зараз кажуть, що з Альтернативою для Німеччини ніхто не захоче іти навіть на регіональному рівні, іти до влади, і навряд чи вони формуватимуть уряд, хоча набрали близько третини відсотків голосів. Але, звичайно, що їхня проросійськість чи антиукраїнськість – це дуже гучне питання. І, зокрема, у Угорщині, де, як ми знаємо, урядова партія прем'єр-міністра Віктора Орбана виступає під такими фактично проросійськими гаслами проти допомоги Україні. І, звичайно, той факт, що такі голоси у Німеччині лунають, вони лунали під час цієї виборчої кампанії і, напевне, будуть лунати і далі, тому що лідери Альтернативи для Німеччини
зараз готуються до подальших виборів і, зокрема, федеральних виборів. Ми бачимо, що чинна урядова коаліція працює дуже погано. Це голосування було за те, щоб позбутися цієї урядової коаліції. Виборці також хочуть нових виборів до федерального уряду. Ми до цього готуємося. І, відповідно, канцлер Олаф Шольц повинен зробити висновки і разом зі своїми партнерами по коаліції пакувати валізи та звільняти крісла. Богдане, залишається менше однієї хвилини. Чому така висока підтримка крайніх сил саме у Східній Німеччині? Так, ці дві землі, Тюрингія і Саксонія, про яку ми зараз ведемо, колись складали, були частиною так званої Німецької Демократичної Республіки, так званої комуністичної Східної Німеччини. І саме цю спадщину називають причиною того, що політичні уподобання у тих землях, у тій частині Німеччини, особливі. Їх вважають дуже нетиповими для решти країни, чи це наслідки саме ідеологічного, так би мовити, розкладу сил у тій країні, чи деіндустріалізації, про яку також говорять як наслідок окупації Радянським Союзом і вивезення фактично індустріальних можливостей того регіону. Я думаю, що дискусії про це серед політологів тривають. Богдане, дякую тобі дуже. Будемо прощатися. На зв'язку з нами був наш європейський кореспондент Богдан Цюпин.